Місцеві новини на Радіо Респект. Вітаю! У студії новин на Радіо Респект працює Віктор Терещук. На Рівненщині березнівські поліцейські викрили 24-річного жителя села Голубне, який жорстоко скалічив свого знайомого. Під час конфлікту через підозру у крадіжці він напав на 22-річного односельця та відрубав йому 2 пальці. Потерпілий сам звернувся до медиків та поліції. Під час обшуку у будинку нападника знайшли закривавлену зброю та корпус гранати. Поліцейські відкрили 2 кримінальних провадження. Вирішується питання про оголошення підозри. Окремо слідство перевіряє ймовірну крадіжку грошей потерпілим. На Хмельниччині у Ярмолинецькій громаді поліцейські приїхали на виклик про домашнє насильство, а виявили у 48-річного кривдника бойову гранату F1 та набої до автомата. Боєприпаси вилучили. Чоловікові оголосили підозру за незаконне зберігання зброї та вибухівки. Також на нього склали адмінпротокол за домашнє насильство. Походження боєприпасів нині з'ясовують. На Хмельниччині до суду скерували справу проти 47-річної водійки, через яку загинуло 5 людей. ДТП сталося ввечері 9 серпня поблизу села Юзіно. Тоді її автомобіль Денза N7 зіткнувся з автомобілем MG 350. Водій та 4 пасажирів другого авто загинули на місці. Жінку звинувачують у порушенні правил дорожнього руху, що призвели до смерті декількох осіб. Їй загрожує до 10 років ув'язнення. На Хмельниччині правоохоронці викрили підпільне виробництво тютюну вартістю понад 25 мільйонів гривень. За даними слідства, група організувала повний цикл нелегального виробництва – від вирощування та збору рослин до ферментації та продажу, використовуючи підконтрольне підприємство як прикриття. Схема працювала у Хмельницькій, Київській та Одеській областях. Продукція збувалася по всій Україні. Під час обшуків було вилучено близько 45 тонн тютюну, ще 75 тонн рослин, обладнання, готівку та виявили 70 гектарів засаджених ділянок. Триває слідство та призначення експертиз. Також вирішується питання про арешт майна. У Кам'янці-Подільському до Вищого антикорупційного суду скерували справу проти екс-головного лікаря міської лікарні та колишнього керівника департаменту містобудування. У 2019 році вони без рішення міської ради дозволили приватному забудовнику знести фізіотерапевтичний корпус лікарні і будувати на його місці багатоповерхівку. Через це державі завдали майже 11 мільйонів гривень збитків. Посадовцям загрожує до 6 років ув'язнення зі штрафом та забороною обіймати посади. В Острозі судитимуть 61-річного чоловіка, який систематично знущався зі своєї 75-річної тещі. За даними слідства, він регулярно принижував її, штовхав та погрожував розправою. Раніше чоловіка вже притягували до відповідальності за подібні дії, але він продовжував насильство. Обвинувачений визнав свою провину. Йому обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання та проходження програми для кривдників. Справу направили до суду. Санкція статті передбачає до 5 років обмеження волі або 2 років позбавлення волі. На Рівненщині оголосили конкурс на здобуття обласної премії у галузі театрального мистецтва. Подаватися можуть як професійні, так і аматорські театри, актори, режисери, драматурги, дослідники та журналісти. На розгляд прийматимуться театральні вистави, режисерські та акторські роботи, документальні фільми, наукові дослідження і публікації, що вже були оприлюднені та отримали позитивний відгук у медіа. Пропозиції щодо кандидатів приймаються до 17 грудня в управлінні культури Рівненської ОДА або електронною поштою. Пізніше надіслані документи не розглядатимуться. Радіаційний фон на Хмельницькій атомній електростанції у межах норми. За повідомленням інформаційного центру ХАЕС, показники на промайданчику та в 30-кілометровій зоні спостереження відповідають нормальній експлуатації енергоблоків та не перевищують природного фону. Це всі новини на цю мить. У студії Радіо Респект працював Віктор Терещук. Не перемикайте, залишайтеся разом з нами, ще буде багато цікавого.